нас добавилося більше вже чим 1000 населення. Ми отримали 1200 хлібин, але даємо одну хлібину там, де одна людина проживає, а там, де велика сім'я, даємо дві хлібини. І це у нас так: вівторок, четвер і субота. Староста Наталя Панашій роздає односельцям гуманітарний хліб. Лиманці зібралися біля машини з причіпом і охоче розповідають, як нині живуть. Буває, що періодично немає світу. Ну, а вода в нас у кожного. Як інтернет то появиться, то не появиться. Ну, магазини зараз вже є, виїзна торгівля. Все налажується потрошки, якби тільки не гупало. А до цього як було? Ой, до цього було дуже страшно, і магазині хоч що привозили. І ховалися, і плакали, і тікали, що хотіли, не знали, що робити. Особливо от степо, там таке страшне було. Пані Віра не виїжджала із села ні на день. Півроку, каже, просиділи в погребі. Спочатку просиналися і тікали, коли міномети стріляли, а потім уже з вечора залазили туди до утра там ночували. У мене в сусіда впала ракета, згоріла повністю хата, а в нас пошкоджено було і криша, і вікна повилітали, і сараї, і все побито. Гатити по лиманах росіяни почали у квітні, чи не найперше поцілили у будівлю сільради. Прям величезна така вирва ось тут. Ми посадили в неї потім пізніше квіти, в другу вирву вона ще з квітами, щоб воно нічого не нагадувало. І воно попало прямо в приймальню, в стіну між приймальнею і моїм кабінетом. Ну, щоб ви зрозуміли, то та бочка, вона. Та у нас були такі старі печі, бо сама будівля більше 250 років. Пролетів 152-й снаряд. Сцена біля сільської ради раніше було місцем паломництва місцевих талантів. Наразі воно перетворилося на сито через російські обстріли. А на місцях, де завжди сиділи глядачі та тут було людно, тепер знаходяться коробки з одягом. А далі рашисти обстрілювали школу, церкву, людські будинки. Я в самому центрі, в епіцентрі була. Туди і туди ракети. Так станеш, зігнешся. А секунда, і все, хату рознесли. Все одно живу, нікуди не виїхав. Оті зелені ракети. Десь, видно, на дереві держалася, а вечором упала. І рознесло все. Ну, нічого, жива сталося, все живе в дворі. А це потихеньку встановиться. Хати відновити можна, але не людське життя. Рашистські снаряди вбили декількох селян. По нашій вулиці, на вулиці Больничній, там далеко від мене погиб чоловік, на городі прямо впало. Снаряд і погиб, так. Да. І в центрі Трофимовна, да. Раніше директором школи була теж да. Погибла. І сусіда, зять у Лупареві, теж хлопець молодий погиб. Якраз коли люди спускалися в підвал. Та нині село відроджується, повертаються люди. Пан Валерій – місцевий підприємець, вже знову у лиманах. Ми виїжджали, бо в нас була проблема з нашою хатою. Ага. Там нас трошки побило було, і як всі, 50% чи 60% прийшлося виїжджати, бо ну, було важко. А тепер ми вже вдома. Чоловік займається виїзною торгівлею, тож почав повертатися до роботи. Стараємося, чим можемо, допомагаємо людям, щоб легше жилося, де можемо і гуманітарку зробити, ну, в смислі, і дати людям те саме, і дешевше, можемо і подарити, можемо по-разному. Отак ми, як в цій громаді, і виживаємо. У лиманах відчинилися пошта та крамниці. Працює навіть місцева бібліотека. Я тільки недавно вийшла на роботу, то до війни люди приходили, теж брали книжки. Люди і зараз приходять, і хочуть нової літератури. Зараз більше стало теж, тому що немає в нас же і світла. Другий раз то наші пенсіонери хочуть більше читати і пресу, і книжки, і дітям теж беруть. Потрохи люди лагодять оселі. За підрахунками старостату, ворожі обстріли у лиманах зруйнували близько 700 будівель. В основному це в людей побиті вікна, шифер. Там, де немає жителів, не було, хто не своєчасно накривав, попатили в людей потолки. От. Багато, десь відсотків 20 таких складних пошкоджень. От. Більше, ніж
50% – це такі середнього ступені пошкодження. От. Є 12 будинків, які повністю непридатні для проживання взагалі. Жителі повертаються. Я вірю, що все-таки це наша Україна, і вона має бути. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».